Будапешт – столиця Угорщини. У цьому відео ми розповімо вам про найзнаковіші місця Будапешта, побуваємо з вами в найвідоміших термальних купальнях і дамо їм свою оцінку. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Будапешт – місто, в якому можна провести цілий тиждень, відвідуючи численні купальні, музеї, гуляючи затишними вуличками та площами, насолоджуючись набережною річки Дунай. Річка Дунай ділить місто на дві частини – Буда та Пешт. Колись це були два окремі міста. У пештській частині міста варто відвідати будинок угорського парламенту, туристичну візитівку не лише Будапешта, а й усієї Угорщини. Рішення щодо його будівництва було прийнято відразу після проголошення незалежності Угорщини, як символу свободи всієї країни. Сьогодні тут засідає угорський парламент. Будівля угорського парламенту є найбільшою в країні. Вона має 691 кімнату, 29 сходів і 10 подвір'їв. Фасад споруди прикрашають статуї угорських правителів і володарів Трансильванії. Всередину парламенту можна потрапити лише у складі екскурсії з гідом, у доступний часовий слот. Квитки на екскурсію можна придбати на місці. Інтер'єри щедро оздоблені, мають пишний декор в стилі середньовіччя з використанням мозаїк, пано та вітражів. Перед будівлею парламенту можна спостерігати за зміною варти. Цікаве видовище, справжня вистава. У будівлі парламенту під найбільшим куполом зберігається легендарна реліквія країни – корона першого короля Угорщини зі зігнутим хрестом. Вона перебуває під постійною озброєною охороною найелітніших військ. Корону заборонено знімати на камеру, тому, на жаль, ми не маємо її фотографії. Рекомендуємо вам відвідати парламент і побачити все на власні очі. Наприкінці екскурсії група потрапляє до музею парламенту, де з мультимедійних пристроїв розповідають про історію створення грандіозної споруди, про догляд за нею та її функціональність. На будайській частині міста знаходиться Будайська фортеця. До фортеці можна піднятися на фунікулері. Пішки дорога займе всього до 10 хвилин, щоправда доведеться йти під гірку. Рибальський бастіон з готичним собором Святого Матіаша. Якщо піднятися на пагорб Статуї Свободи, перед вами відкриється мальовнича панорама міста. Будьте готові до того, що підйом до статуї має бути нелегким, але воно того варте. Біля підніжжя пагорба, на якому стоїть Статуя Свободи, у скелі знаходиться церква. Тут проводяться екскурсії з аудіогідом. А по дорозі до статуї є ось такий розважальний майданчик.
ось і сама статуя свободи. Є можливість відправитись на екскурсію на річковому кораблику та побачити всі основні визначні пам'ятки міста, розташовані біля берега Дунаю. Є круїзи екскурсійні та з вечерею. Також з Будапешта вирушають у річкові круїзи Дунаєм, на яких можна відвідати навіть кілька європейських країн. Якщо у вас ще буде час, можна поїхати на прогулянку на острів Маргарита, зелену зону міста. Якщо ви вперше в Будапешті, можна придбати квитки на екскурсійні автобуси Hop-on-Hop-off і в перший же день проїхати з кількома маршрутами. Так у вас складеться загальна картина про пам'ятки міста і стане зрозуміліше, що хотіли б оглянути детальніше, як квитки на Hop-on-Hop-off на 1 та 2 дні. Якщо ви шукаєте сувеніри з місцевою символікою, загляньте на старовинний центральний ринок. Площа Героїв – популярне місце для прогулянок. Від Площі Героїв до набережної Дунаю тягнеться торгівельна вулиця Андраші. Біля Площі Героїв є озеро. Восени частину озера огороджують дамбою, висушують воду та заливають ковзанку, куди на новорічні свята усі охочі можуть прийти та покататися на ковзанах. Біля озера найвідоміша та найпопулярніша в Угорщині – купальня Сечені. Будапешт відомий своїми численними купальнями. У місті близько 27 купалень. Під час перебування в Будапешті обов'язково варто відвідати хоча б одну з купалень. У купальнях Сечені багато молоді. На вихідних проводиться дискотека-вечірка. Є басейни з прісною та термальною водою до 40 градусів, парові лазні, сауни. Наша оцінка купальні Сечені – 10 з 10. Ще одна купальня, яка нам сподобалась – купальня Геалерт, розташована в одноіменному готелі. Ця купальня простора, басейни декоровані красивою фрескою, є басейни з прісною та термальною водою до 40 градусів, а також тут є сауна. Наша оцінка купальні Геалерт – 10 з 10. Купальня Дандар є найбільш популярною серед місцевих жителів. Вона менших розмірів, але досить зручна. Є басейни з прісною та термальною водою до 40 градусів, також сауна. Наша оцінка купальні Дандар – 9 з 10. Купальня Кірай – одна з найдавніших купалень, побудована за правління Османської імперії. Вражає купол над головним басейном. Є басейни з прісною та термальною водою до 40 градусів, парова лазня і сауни. Ця купальня може бути цікавою з історичної точки зору, але, на жаль, вона не так комфортно і сучасно обладнана, як купальні Сечені, Геалерт і Дандар. Тому перш за все рекомендуємо відвідати три попередні купальні. Наша оцінка купальні Кирай – 5 з 10. В купальних комплексах зазвичай є магазини, де можна купити все необхідне для купання – купальники, рушники та капці. Але можна взяти їх з собою з дому. Також не завадять шапочки для купання у прохолодний період, оскільки є термальні басейни на вулиці, між якими необхідно перебігати по холоду. Найкомфортніше брати квиток з кабінкою, де ви зможете переодягтися та залишити свої речі. Скрізь діє система браслет-контроль. Кожному одягають браслет, за допомогою якої відкривається-закривається шафка-кабінка з речами, який веде облік проведеного в купальнях часу. У комплексах є душ, фени, тож можна привести себе до ладу після купання.
Біля купальні Сечені за площею Героїв розташований гарний замок Вайдахунят. Вулиця Ваці – відома вулиця, де повно кафе, ресторанів та магазинів. Обов'язково скуштуйте національну угорську страву «Суп-гуляш» в одному із закладів угорської кухні. Базиліка Святого Іштвана – найвідоміший католицький собор не лише Будапешта, а й усієї Угорщини. Детальніше про Будапешт ви можете прочитати на нашому сайті worldthetwist.com, посилання в описі. Поділіться цим відео, якщо вам сподобалося, ставте лайк та залишайте коментарі. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з розинкою. Давайте досліджувати світ разом!